Вітаю усіх. У мене на зв'язку Анатолій Кондратів і Марія Воробець. Сьогодні ми будемо розбирати відповіді на запитання наших глядачів. Розпочнемо з запитання, яке поставив нам новий дописувач Олег Завгородній. Добрий день, дуже вдячний вам за ті передачі, які ви започаткували. Успіхів і добра. Скажіть, будь ласка, що означає знайти себе? Як це зробити практично? Зупиніться на цій темі. Це запитання настільки обширне, що його розглянути, то потрібно розглядувати абсолютно все, всю історію існування, можна сказати. Тому що завжди у всьому є причина. Почну із цього. Причина в тому, що у нас на території йдуть бойові дії, там на певній території. Причина в тому, що володіє цією такою низьковібраційною парадигмою, хто нею володіє і чому вона прийшла на територію нашої землі і втручається до нас і так далі. Всі думають, що убивши якусь людину, просто її знищивши, вони позбудуться проблем. Насправді, все заприховано набагато глибше. Тобто, знищивши певну людину, через яку йде це зло, людина чи та територія не позбудеться проблем. Тому що знайдеться друга людина, доти буде знаходитись друга людина, через яку буде йти зло, доки то зло, чи там ця низька вібрація не буде викорінена із середини всіх людей. Тобто все залежить від кожного. І тому, чому у нас дійсно історично склалося так, що панує певна релігія, котра не пояснює закони буття, м'яко кажучи, а примушує людей поклонятися, віддавати свою силу, енергію і так далі. В цьому також є причина, тому що люди не відчувають захисту і шукають захист десь ззовні. Який захист ззовні може бути в людини, котра не відчуває власної сили? Тобто, що би вона, як би вона не захищалася завдяки комусь, якійсь зовнішній енергії, вона ніколи не придбає, не буде жити наповну, поки не пізнає власну енергію. І тому настільки важливо пізнати себе, і це питання настільки важливе, що воно вирішує, тобто пізнавши себе, людина вирішує абсолютно всі питання. Вирішує питання і проблеми внутрішні духовні, психологічні. Визначає, показує причини того, що відбувається і чому це відбувається. Отже, це, скажімо так, найважливіше. І тому причину всіх подій, які відбуваються з людиною, потрібно шукати тільки всередині себе. Як це робити? І як можна пізнати себе взагалі? Пізнання, найближче, найлегше пізнати себе – це зрозуміти свої ставлення до світу. Тільки ставлення до світу відкриває ваше внутрішнє, найглибше «я», найпотужніше «я». Тобто своїм ставленням до світу ви або закриваєте дорогу до пізнання себе, або відкриваєте її. І тому слід знати таку річ, що тільки через прослідковування зовнішньої внутрішньої реакції, тільки через прослідковування свого ставлення до кожної хвилини з твого життя, абсолютно кожного всього, що тебе оточує, твоє ставлення до всього, що тебе оточує, визначає твою, по-перше, твій енергетичний потенціал, твою енергію, котра вже відкрилася в тобі, і твою близькість до того Бога, до того Абсолюту, який є в тобі всередині, в кожному з нас.
І що важливо замітити, ми минулого разу кілька слів зачепили все-таки, що кожна частка залежить від енергетичного потенціалу, закладеного в ній. Кожна частка Всесвіту знаходиться саме там, на відстані, на якій відстані там, відстані взагалі не існує, але знаходиться саме там енергетично і потенціально, в залежності від енергії, котра закладена в цій частці. В частці, в людині, в тварині. Єдине, що нас відрізняє від людей, від тварини, від світу природи, те, що у нас є усвідомлення. У нас є от та частина, котра якби з'являється основою абсолюту, основою духу. Тому що дух, він є у всьому, але усвідомлювати дух може тільки людина, і тому в нас є дуже великі можливості. Лише оці можливості треба пізнати. Ясно. Так, продовжуй. Дивись, я хотів трошки зупинитися на цій темі. Ти кажеш, чого у нас тут війна йде, ну, в Україні кругом, там на певних територіях і ще таке. Звідси все пішло, і тут знаходиться, мабуть, це джерело правди. Мені попався чийсь допис в мережі Facebook, якому там було сказано, хтось почав говорити усім тільки правду і залишився без роботи, без грошей, ще й побили в лікарні. І дівчина його покинула. Правду ніхто не любить. От стосовно того, як все-таки почати бути собою, можна починати все поступово. Все складається з якихось маленьких кроків. Ви знаєте, що будь-який шлях можна подолати, тільки треба починати йти. І от Марія класно сказала, що треба слідкувати за тим, що ви самі зараз робите в цей момент. Тобто бути тут і тепер. І тоді ви будете досліджувати, що і як ви робите. І на цьому ви будете навчатися, якісь речі будуть вам ставати проясненими. І я скажу, що всі ці надзвідності, до яких прагнуть духовні шукачі, як то яснобачення, там, чи яснознання, чи ясночуття, чи ще якісь там, ці всі надздібності, це як м'язи, їх треба тренувати і розвивати в собі. І навіть ще за радянських часів були цілі інститути, в яких задавали завдання, там, наприклад, там побачити, що знаходиться в якійсь там скриньці закритій чи ще щось. І багато хто ці здібності в собі розвивав просто шляхом тренувань, як м'язи. І таким чином, якщо ви хочете ці здібності теж розвинути, то це не забороняється, просто намагайтеся відгадати там якісь прості речі. Починайте з простого, наприклад, там, який там номер телефону вам подзвонить зараз, там, чи то парний, чи не парний, чи там ще якісь такі речі, там, які перше слово скаже там дружина, коли зустріне після роботи. І чим далі ви побачите, що ви будете все більше і більше ці речі начебто вгадувати. Просто у вас буде розвиватися ваша інтуїція. А так уже потім іде яснобачення зовсім недалеко. Буквально два слова можна вставити з цього? Я просто розкажу свій досвід особистий. Як я намагаюсь стати, пізнати себе. Справа в тому, що сутність, котра входить в нас під час запліднення, вона має якусь певну мету втілення. Їй ж треба ж якийсь досвід отримати, їй вирішити якісь кармічні проблеми і так далі, і так далі, і так далі. І якщо ми це будемо знати, то ми справді пізнаємо весь світ. Мені проводили таку медитативну практику, щоб я пізнав імена своїх вищого я і сутнісного я. Що цікаво, що ці імена і є коди доступу до цих наших внутрішніх сутностей. Вище я – це моє родове я, а сутнісне я – це ім'я якраз тої сутності, яка знаходиться в моєму тілі. Так от, коли я провів цю практику, коли мені провели цю практику, і зараз я проводжу такі практики людям, то людина починає спілкуватися зі своїм сутнісним я, як з особою, а ця особа знає все. Сутнісне я ваше, цей дух, знає все. Отже, якщо ви спілкуєтесь з тим, хто знає все, ви також будете знати все. Якщо ви спілкуєтесь з тим, що може все, ви також можете все. Тому пізнай себе, пізнай своє сутнісне і я, і родове я,
і ти надбаєш світ. Я так розумію це прислів'я. Ну, це воно так, це насправді так, але у нас у всіх є можливість не тільки пізнати, а стати. Тобто знання і буття – це є, ну, важливо знати, але щоб, ну, тобто слово просвітлення означає безпосередньо стати духом своїм. А це вже повне поєднання. Це вже повне поєднання, ну… Це я є світло. Так. Ну, я хочу стати на цей шлях, але я поки цього не маю, скажу чесно. Тому, але мені технологія відома, і я знаю, як це робиться, і я готовий. Я передаю людям, котрі приходять до мене. Це причому без проблем. Ну зрозуміло. Ну. Так. Ну, перш за все, це от прослідковування внутрішнє. Прослідковування своєї власної реакції, яка має коріння у психіці, у всіх тілах. Ваша реакція до світу, ваше ставлення до світу має коріння у всіх ваших тілах, і воно показує ключі від володіння собою. Тобто ваше ставлення, і тільки ваше ставлення, показує, як ви знаєте себе. Чому? Тому що от всі ці страхи, людиною володіє страх, на жаль. От зараз, от коронавірус, люди бояться. Перш за все, бояться чого? Тому що бояться втратити своє власне біологічне тіло, це зрозуміло, це і так далі. Але страх внутрішній сидить в людині. І він сидить в людині тільки тому, що вона не знає своєї власної реакції, своєї власної енергії, вірніше, яка сидить в ній, і від того своєї власної реакції на цю енергію. І тому оці всі такі, якби, проходи, здавалось би, у власну особу, супроводжуються різними станами, такими, які вважаються неприємними. І тільки от... Є такі, до речі, слова у Біблії в Бутті, Буття 6.3, хоча воно, треба там фільтрувати дійсно базар, все, що там сказано, але є такі слова, що доки ви ігноруватимете дух мій, то ваше життя буде 120 літ. Тобто, ну, все це, оці всі передачі, про які ми говоримо, там, ми говоримо дуже багато на цю тему, як складається Всесвіт, як все працює, хочеться це все показати і пізнати одночасно. Це все якраз і є то велике я, яким виявляєтесь. Ось, і саме, бачите, коли заходиш в глибину, тоді настільки розкривається обширна картина, що тільки потрібно кожен вектор, він до чогось веде. І тому дуже, ну, це тема непосильна, розповісти її ні в одній, ну, просто в передачах. Але от саме прослідковування, ви, коли усвідомите, є всі, всілякі стани, і коли ви усвідомите те, що в цьому стані ви не тільки ви, але ваше, вірніше, напрацювання отих психічних своїх моментів, котрі були і в минулих життях, і так далі. Але якщо ви зрозумієте, що ви є ота всередина, в якій існує постійна енергія, постійне світло, то це світло розсіє оці всі непорозуміння, оцей весь страх. Треба тільки дійти до цього світла. Треба усвідомити, що ми є тою енергією першооснови, яка створила все це. І ми без неї просто не існуватимемо. Просто ми без неї не ми. Нас нема без неї. Ми є основа. А вже з цієї основи відштовхуватись. І вже тоді всі ці страхи, вони просто розлітаються вщент на очах. Коли, ну, всі абсолютно непорозуміння розлітаються вщент, коли людина усвідомить, що вона є ота перша основа своя, з якої починається абсолютно все. І тільки от на цьому треба зупинитися. І от прослідковувати, от саме, от та основа, вона дає нам цю потужну силу,
потужну, ну, якби, осмислення, оце усвідомлення, прийняття і так далі, оця енергія нам дає. Тільки завдяки цій енергії ми приймаємо світ, ми розуміємо, що відбувається, і ми починаємо усвідомлювати. Все, дякую. Буквально два слова на додаток. Марія дуже здорово пояснює, але вона заходить дуже глибоко, і не кожен, на жаль, це розуміє, і це дійсно так. Я можу привести простий приклад. Вона правильно каже, головне – ваші реакції. Реакції. Так от, є така наука – кінезіологія. Це реакція вашого біологічного тіла на якісь інформаційні подразники. Я перевіряв 1000 разів, працює. Кого це цікавить, візьміть, почитайте. Я не буду тут розказувати, це дуже довго. Візьміть, прочитайте просто про цю науку кінезіологію і чітко. Запитання з попередніх життів, з майбутніх, ваше тіло все знає, і його реакція іде і завжди дасть відповідь. Тому спускаємося на землю, вивчаємо кінезіологію. Дякую. Так, добре, гарна відповідь була у вас. І хотілося б наступне запитання від Олега. Як посилити зв'язок з собою? Це те ж саме, що розвивати інтуїцію. Як краще чути себе? В принципі, ми про це щойно говорили. Так, але от треба знати, от ваша думка. Ви слідкуєте за своєю думкою. Тільки прослідковування за своєю думкою, за процесом мислення – відкриває вам двері, в які ви попадаєте, і починається глибше усвідомлення того, що ви робите тут взагалі, тут і зараз. І що, і чи правильно ви це робите. Тобто тільки прослідковування власної думки, а вона якраз оця власна думка приводить до... От ви лише, думка потрапляє до вас в голову, ви... знайдіть причину, чому вона вас потрапила. Тобто прослідковуйте за цим ланцюгом власних думок. Звідки і чому вони у вас в голові знаходяться. І це вам дозволить дуже багато пізнати, по-перше, про себе. Це є така течія в йозі «Адвайта Вєдант». Таке, можна її читати її, тому що у мене от є знайома, дуже хороша подруга з дитинства, котра працювала і працює зараз саме по цій літературі, і вона дуже багато пізнала саме таким чином через прослідковування власних думок і тому прослідковування і власних реакцій. І це працює також. Є багато літератури, яка людям може відкривати це. Продовжуйте, знову ж таки заглибилась, і тут треба згадати те, що хотіла сказати. Ну, я б хотів би трохи додати стосовно прослідковування думок. У мене колись теж був такий досвід, коли ми там з нашої духовної школи, які я колись навчався, виїжджали там в експедиції, мені один знайомий задавав, що він займається такими практиками прослідкової думки, що він начебто знаходиться в якомусь бункері залізобетонному, і так весь час оглядає, він думає, де та думка? От вона звідси пішла, от він її тут заблокував, от позбувся. Ну і так годинами він ловив ці думки. Я йому тоді задав питання, може тобі краще хай ті думки трохи заважають, якщо ти там хочеш щось досліджити, то досліджуй, бо ти ж тільки за думками і ганяєшся. Тобто сам процес відловлення думок займає всю твою енергію. Він мені тоді так дякував щиро, що я йому це розказав, бо взагалі буває, от люди акцентують увагу на якихось речах, щоб довести їх до досконалості, але сенс такий, що, мабуть, потім втрачається сенс цієї процедури, навіщо ви цього робили. І тому треба, щоб ціль і засоби були якби на своєму місці. Ви повинні ставити цілі, досягати цілі, а не відшліфовувати весь час засоби там, і як ото позбавлятися від думок, як кажуть багато різних, особливо східних учителів. Це так, але от коли людина позбавляється саме процесу цього розумового такого, не усвідомлення. Усвідомість – це є, от вона оточує нас. Тобто наша свідомість, ми знаходимося в цій свідомості. От, але от саме цього розумового потоку, котрий... дійсно, як каже Анатолій Коноваленко, заважає нам
розслідковувати, бачити і сприймати основне. Оце все воно дійсно відволікає і так далі. Ну, приб'ю це колечко, ну зрозуміло. Ну, вітер, наприклад, нам не дозволяє сіяти зерно, він його якось здуває там. Да? Ну, ми не можемо чекати весь час, поки не буде вітру. Нам треба сіяти сьогодні і зараз. Тому треба робити основне, незважаючи на ті думки, а не зосереджуватися на тому процесі, що буду чекати, може там за 3 дні чи за 3 місяці вітер перестане, а я тоді буду сіяти. Розумієте? Нам треба, якби, коли ви хочете діяти, скажімо так, у духовному світі, то треба діяти зараз і тут. Так, і от саме треба знати, що думки – це не є ви. І вони просто самі відступляться від вас. Ви будете основою своєю. А ваші думки – це будуть… От розум – це є інструмент. Потрібно знати, що розум – наш інструмент для володіння чимось, для пізнання чогось. Але не завжди він… Ми повинні користуватись ним, а не розум нами. От це, скажімо так, оце… Ну от, а коли ви шліфуєте інструмент без кінця, замість того, щоб копати лопатою, ви її зараз відшліфовуєте, вона вже блищить, але ще тут трошки на одному місці тут іржа, на іншому, і ви її шліфуєте, і пользу того, що ви її відшліфували, і вона блищить, і вона стала ідеальна. Розумієте, от я про що йдеться, що треба якось, ну, баланс тримати у цьому процесі, коли ви інструмент налаштовуєте, і коли ви тим інструментом дієте. І головне все-таки, ви правильно сказали, пане Анатолію, мета. Для чого це потрібно? Яка мета оцієї вашої практики? Можна втратити життя на цю практику і нічого не досягнути. Треба знати чітко, для чого. Тобто, ви маєте собі ставити якийсь дороговказ. А яким шляхом іти? Це вже друге питання, але дороговказ. Ви можете йти лівим шляхом, можете правим, можете центральним, але... Дорогоказ – це головне. Пам'ятаєте притча про Будду, котрий йшов біля річки і побачив, що в печері сидить старий там бородатий дід в медитативній позі, там позі лотоса. Він до нього приходить і каже: «Батько, чого ти тут сидиш?» Він каже: «Я медитую». «І що ти? Давно ти?» Каже: «Вже 9 років». «І що ти медитував?» Він каже: «Я ось цю річку можу перейти по воді». Він каже: 9 років і річку по воді, мене за одну рупію перевезуть на ту сторону. Навіщо? Тобто, головне – мета. Мета. От ставте собі мету, і тоді вже шукайте шлях, а не навпаки. Ну от і ще так, він конкретно задав, сказав нам копати глибше в плані пізнання себе, тобто він шукає себе. Це є, що задає Олег запитання. І тут слід, дійсно, от є такі слова у Будди, знов таки згадає Будду, що я є ніщо, і тому мені належить все. Я не знаходжусь в матеріальному світі, і тому цей матеріальний світ виходить з мене. От, пізнавши власний дух, тобто це, що ніби не знаходиться в матерії, ми усвідомлюємо, що вся матерія з духу саме. Що ця матерія, в принципі, і є дух. Інакше би вона не існувала. І от саме завдання одухотворити цю матерію, не сприймати її як щось мертве. Хоча і Сковорода казав, що матерія мертва і так далі. Але одухотворення цієї структури, яка ніби... Тому що людина або знаходиться в матерії і не може пізнати, хто вона, що є дух, або знаходиться в дусі, котрі вже там на шляху до духовності, і тоді не розуміють, що таке матерія. Тобто не сприймають цю матерію і відрікаються, так би мовити, від неї. Як ми знаємо, от практики монахів і так далі, вони десь в своїй келії сидять, але ж вони тоді не беруть участі в світі. Вони не живуть. Чомусь людина втілилась, той дух чомусь втілився в цю матерію, так? А втілився в цю матерію дух для того, щоб... Не він служив цій матерії, а матерія розгорталась завдяки духу. І оцей процес, він якраз і приводить до досконалості і матерії. Одухотворення матерії є якраз і... Тому що от навіть той факт, що
значить, як ми знаємо того, ну, по релігії, так, хто цікавився Біблією і так далі, знаємо, що був такий Ісус, хоча це все отак от все перекручено, який прийшов, але одухотворений, пояснював людям все, як бути, але його розіп'яли, ну і де вправда? Його ж ніби розіп'яли, ну і як, і яка, і чому знов від'єднався дух від матерії? Тобто, треба усвідомити те, що дух втілюється для того, щоб творити і удосконалювати цю матерію. Матерія завжди має процес удосконалення. І оцей процес удосконалення цієї матерії, удухотворення її через любе, як каже Анатолій Кондратєв, усвідомлення, оце все. Тобто оце одухотворення матерії йде через мистецтво, через навіть інженерію, архітектуру. Через це просто треба пізнати оцей дух, котрий є з величезною силою, безкінечною силою нашого людського існування. І цей дух тільки знаходиться в людині, не поза тим, десь в церкві не сидить, це точно. Не знаходиться десь там, десь хто знає, де його треба ловити. А він всередині, треба тільки пізнати оцей, бути, тобто стати одухотвореним. І тоді вже оце... Ця енергія тече і через розум, і розум тоді вдосконалюється. І тоді і творчість лиється через тебе. І світ вирівнюється, так би мовити, через цю енергію. Оце основний процес. Пізнати себе і з собою творити оцим одухотворенням, творити оцей світ. Покращувати його. І оце завдання якраз зараз стоятиме перед людьми, особливо молоді народжуються такі індіго, які... По-іншому сприймають світ, вони в єдності, вони люблять один одного, вони хочуть любити, обійматися, вони хочуть щось доброго, вони не хочуть зла. Ну, не всі, звичайно, що ж є одиниці, котрі дійсно розчинятимуть своїм ставленням, своїм баченням світу, ітимемо до кращого. У нас передача добігає вже до кінця, і тому ми наостанок розглянемо запитання від нашого постійного вже глядача Володимира Стешенка. Ми про минулої передачі розглядали стосовно НЛО, і там якби трохи почали ділитися досвідом, але ну це індивідуальне запитання стосовно того, то що під час медитації багато хто пізнав, з яких планет він пішов, прийшов сюди, куди ходять, де його родичі живуть, спілкуються з ними часто. Але от наш Володимир Стешенко каже: а наш ясновидець Петро Утвенко з Дивина хмари розганяв і НЛО бачив. Тобто, що ви мені тут розказуєте? Да? Що ви там щось бачили, коли от був у нас такий ясновидець, який хмари розганяв і НЛО бачив? Ну, я би хотів у цьому контексті спочатку сказати шановному Володимиру, що дивіться, от, наприклад, у нас є християнство, для прикладу візьмемо. У християнстві у нас є багато так званих слуг божих, там, попів, які весь час розказують всякі історії із життя Ісуса Христа. Ми знаємо, що він там ходив по воді, там хлібами нагодував, двома хлібами нагодував кучу народу, вино в воду перетворював і різні такі речі. Там Лазаря зцілив, який вже почав пахнути дурно. Да? Ну, це все відомо всім. Да? Ну, і від того, що вони оце все весь час розказують ці попивці. Да? Покажіть мені хоч одного попа, який теж може зцілити Лазаря, чи пройти по воді, чи, наприклад, там хоча б уже на от Пасха буде в нас ця вино зробити із води. Всі чогось йдуть в магазин. Я от пропоную, може, ми вас якось запросимо в цю наступну програму, і ви розкажете, от чого вас навчив оцей Петро Утвенко з Дивина. Що ви можете таке зробити? Чи можете ви там машину зупинити на відстані 30 кілометрів, чи танк, як він, я думаю, що якщо він танк, то ви хоча б велосипед попробуйте. Щоб я зрозумів, що ви чогось навчились. То, що розказувати, знаєте, від того, що ви покладете підручник англійської мови собі під подушку і будете на ньому спати, від цього ви не заговорите англійською мовою. Треба практика. Практика, як казали древні, критерії істини. Хай Анатолій Кондратів потім я пару слів. Справа в тому, що я дуже коротко, я Стешенко говорив вже неодноразово, і я згадував анекдот. Коли студент, завтра студенту сільгоспвуза здавати екзамен, а він ще нічого не знає. Він перший схопив підручник і перший на букву А, Б, Б вивчив блоху. Ну і на екзамені витягнув білет, а в нього перше запитання.
корова. Ну, він каже, ну, корова – це така тварина з рогами, на ній шерсть, а в шерсті водиться блоха. І все перевів на блоху. Друге – коза. Він знов, це коза – це така свійська тварина, котра, значить, шерстю покрита, а в ній водиться блоха. І знов про блоху. Третє запитання в нього – кит. Йоха не баба, якась там блоха вже. Кит. Бо каже, кит живе в воді. А якби він жив на суші, у нього була б шерсть, і в шерсті водилася блоха. Оцей анекдот точно відтворює тему, яку говорить Стешенко скрізь. Він нічого сам не знає, не може, а тільки розказує про діда. Дід був прекрасна людина, це був супер-екстрасенс. Але він був, а не ти. А ти, дорогий мій, вчись чогось сам, не ля-ля, не говорити, а робити. І перш за все робити з собою і допомагати іншим. Дякую. Так, дякую. Так, от саме там розганяти хмари і так далі, це кожна одухотворена людина, їй це не складно. Просто вона не втручається в процеси, коли тільки відчуває, що ну, щось там можна поправити, то це не важко робити. Раз. Але одне треба знати, що чому високодуховні цивілізації так важко до високодуховним цивілізаціям, тим, про які говорить там Стешенко, достукатись до людей. Тому що вони елементарно говорять, що якщо ви не можете вирішити проблеми власні, там елементарні, якісь постійно сваритися з людьми, реагуєте так, у вас постійно війни, то як ця земля може підніматися до якогось там галактичного союзу, до якихось там таких речей? Спочатку вирівнюєте своє відношення до цієї землі, коли ви вже затравили цю планету до такої степені, що вже нема як. Тому контакти завжди були різними, але чому переважають низькодуховні контакти, технічні контакти? І ті технічні контакти, вони, на жаль, володіють мізками людей. Чому це відбувається? Тому що людина на низькому сприйнятті, на низькому відношенні, ну, ставленні до цього, вона не може прийняти високодуховний контакт. Тому що вона реагує на світ негативно. В неї негативу того багато. І що до неї може притягнутися? Тільки така вібрація. Отже, треба змінювати себе, зрозуміти, що все в єдності, абсолютно все в єдності знаходиться. І все є енергія нашої внутрішньої сили. Наша внутрішня сила розкривається тільки завдяки нашому ставленню. Отже, ми будемо завершувати сьогоднішню передачу. Пишіть нам запитання. Підписуйтесь на наш канал. Якщо ви захочете допомогти нам, то ви знаєте, як це зробити в описі до даного відео. Щасти усім! Дякую.